триває в цілому літ у любовних песнях. Ти ж цього хочеш? Ти хочеш нашу царівну у... Хочеш? Хочу. Тоді йди за нами, і ти побачиш її. І не лише побачиш, ти торкнешся її. Торкнуся? Так! Наша володарка знає усі твої думки та бажання. Ти юний, і сам себе ще не розумієш. І не знаєш, від чого страждає плоть твоя. Та вирує кров твоя молодеча. І чому тебе так бентежить повний місяць? І чому ж? А тому, що ти хочеш її песен. Солодких, ніжних і пристрасних, як водограй. Ти цього хочеш! Ти хочеш нашу царівну Ору! Хочу. Хочеш? Тоді стрибай! І там, на дні озера, вона чекатиме на тебе! Там ти отримаєш те, чого забажаєш! Цей проєкт створили для того, щоб серед волинян, серед нас з вами популяризувати творчість Юрка Покальчука, тому що він не досить відомий для нас. І всі кошти, які ми на сьогоднішній день зможемо виручити, навіть якщо це буде невелика сума, ми будемо збирати для видавництва його книжки. А саме от цієї повісті «Озерний вітер». Сама вистава була дуже складна. Ставити її було надзвичайно складно. Театр мій молодий, актори деякі вперше грають головну роль. Актори ламалися, чесно скажу, вони не витримували емоцій тих, що їх емоційного навантаження не витримували. Слово тяжко було, їм давалося текст, тому що філософський все-таки він важкий. Дуже сценічний, він не сценічний. Доводилося його з ним мучитись, з ними вимучувати ті тексти і так далі. Репетиції були майже 2 місяці. Це майже день в день. Це дуже була складна робота, чесно скажу, дуже.